в ефірі час підсумки. Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі пройшли командно-штабні навчання на випадок надзвичайної ситуації на Запорізькій АЕС. Як це було, побачите за мить. Чи безпечно купувати рибу після підриву греблі Каховської ГЕС, розбирались наші журналісти. Благодійність на захисті України. У Запоріжжі нагородили лауреатів 4-го регіонального конкурсу «Благодійне Запоріжжя». Деталі – за мить. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Російські терористи вбили 12 людей у Краматорську, продовжують обстріли Запоріжжя та інших прифронтових областей. Натомість наші захисники ведуть успішні наступальні дії та звільняють територію нашої держави від рашистських загарбників. Більше про перебіг подій тижня, що минає, розкажуть наші журналісти. 27 червня росіяни двічі обстріляли місто Краматорськ на Донеччині ракетами Х-22. Влучили у приватний сектор та заклад харчування, де на момент прильоту перебували відвідувачі. Боєприпаси майже повністю зруйнували будівлю, під завалами опинились люди. Розбір конструкції тривав 2 дні. 12 людей, серед яких 3 дітей, загинули. Поранено ще 60, серед них і 8-місячне немовля. В Краматорську оголошено триденну жалобу за загиблими. Ударом знищено вщент будівлю піцерії. Пошкоджено 18 багатоповерхівок, 65 приватних будинків, 5 шкіл, 2 дитсадка, торгівельний центр, готель, адмінбудівля і рекреаційний заклад. На наступний день Служба безпеки України затримала коригувальника російського ракетного удару по Краматорську. Ним виявився працівник місцевого газотранспортного підприємства, якого російські спецслужби завербували ще до повномасштабного вторгнення. Напередодні запроданець отримав завдання з'ясувати, чи працює місцеве кафе, і зафіксувати наявність там цивільних. Після цього росіяни направили туди ракети. Продовжують російські терористи атакувати Запоріжжя та область. В ніч на неділю вчергове вгатили по Кушугуму. Стався такий вже потужний вибух, і полетіли вікна, полетіло скло, попадали горшки з квітами, і ми зрозуміли, що прилетіло десь зовсім недалеко. Постраждали не тільки приватні будинки, але й місцеве підприємство, зокрема приміщення для зберігання зерна та пілет, а також автотранспорт. Пан Василь працює водієм на вантажному автомобілі. Його машину ремонтували з березня, і за цей період вклали в неї 500 000 гривень. Тепер зерновоз вщент зруйнований. Ми хотіли їхати на новий сезон робити. Ну і рашики прилетіли. Якось так, по-другому ніяк. Все, ми її відремонтували повністю. Не дають спокою російські окупанти і Херсону. Місто практично щодня потерпає від обстрілів. Так у четвер зранку під удар потрапили житлові будинки, медзаклад, а також місцева школа, в котрій розгорнули пункт незламності. Через обстріли постраждали 2 чоловіків. Їх шпиталізували до лікарні з опіками кінцівок та обличчя. Тим часом у місті продовжується ліквідація руйнування греблі Каховської ГЕС. Вибухотехніка уже обстежила 712 гектар підтоплених територій. Там виявили та знешкодили 90 вибухонебезпечних предметів. Минулої доби відкачали понад 66 тисяч тонн води з 22 підвалів та будинків. Херсонводоканал продовжує прокачувати і дезінфікувати свердловини та насосні станції. Також фахівці відкачують воду та проводять прибирання на каналізаційних станціях, ремонтують та сушать затоплене обладнання. На цьому тижні на позиціях військових на сході та півдні побував президент України. Зокрема, відвідав наших захисників на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Володимир Зеленський вручив бійцям державні нагороди. Дякую вам за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу. Свободу для кожного і кожної з нас. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні! Тим часом наші військові мають успіхи на Запоріжжі. За повідомленням заступниці міністра оборони Ганни Маляр, сили оборони просунулись на 1300 метрів на Бердянському напрямку. Наступ триває. Триває наступальна операція наших сил оборони на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Наші вигризають у ворога кожен метр землі у важкому двобої. На Бердянському напрямку є просування 1300 метрів, на Запорізькому та Мелітопольському напрямках. Ворог підтягує для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону. Від окупантів звільнили село Рівнопіль Волноваського району, що на Донеччині. Населений пункт російські терористи окупували у березні 2022 року.
25 червня 2023 року бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава! Антоніна Богуславська, телеканал МТМ. Майже 500 фахівців та з 500 одиниць спецтранспорту взяли участь у масштабних командно-штабних навчаннях у Запоріжжі та регіоні. Їх провели у зв'язку із загрозою можливого витоку радіації на Запорізькій атомній електростанції. З самого ранку обласна влада та всі відповідальні служби працювали в умовах нібито надзвичайної ситуації. Фахівці одразу почали розгортати спеціальні штаби та пункти збору. За усіма етапами евакуації із зон ризику слідкувала наша Тетяна Подоль. До розгорнутої на околицях Запоріжжя зони деконтамінації вже прибувають перші машини. За легендою, о 5 ранку на Запорізькій АЕС стався витік радіації. Тому весь транспорт тут ретельно дезінфікують струменем спеціального розчину. Паралельно розпочинається знезараження людей. З них зрізають весь верхній одяг, обмивають мильною водою, зігрівають спеціальними ковдрами та відправляють до пунктів евакуації. Або ж у разі серйозних пошкоджень чи опіків до лікарні. Перед лікарнею також працює зона деконтамінації, де з людей змивають хімічні та радіаційні забруднення. Перед цим обов'язково перевіряють рівень радіації. Він не повинен перевищувати 1 мілізіверт на годину. Є такі особливі дозиметри, які виміряють, і коли там є перевищення, тобто ми ще не розуміємо, з якої дози вони прибудуть, то він починає червоним рівнем пищати, і ми спочатку його обробляємо. Потім на виході ми перевіряємо знову його. Якщо рівень знижується до цифр близьких норм, то тоді люди вже після обробки переодіти, значить, определяємося, куди їх далі, або в терапевтичне відділення. Ті, які в тяжкому стані, їх на носилках перекладують на носилки, ті, які доставляють уже в відділення, і в відділення радіологічне, там розвернуті койки, воно на 40 койок. Цей пункт поділений на 3 потоки. Один – для маломобільних людей та пацієнтів у тяжкому стані. Двома іншими окремо проходитимуть жінки та чоловіки. За один підхід у цій зоні зможуть перевірити до 30 людей. Вони можуть приїхати ранені, тобі ж з рваними ранами, огнестрільними ранами, можуть приїхати просто з рвотою, там, ну, якщо вони сильно отримують дозу великої радіації. Якщо він легкий, тобі ж зелений, як ми його називаємо, ми його передаємо до поліклініки, і вони йдуть там самі лікуються. Якщо він тяжкий, там середній, ну, жовтий чи красний, вони залишаються у нас в лікарні. На розгортання подібних зон медикам та спецслужбам знадобилось від 15 хвилин до 2 годин. У разі надзвичайної ситуації люди сюди прибуватимуть із місця зборів або власним транспортом. Після обробки підлягатимуть евакуації. На сьогоднішній день це 107 автобусів. Здебільшого це буде евакуація місцевого населення, як ми говорили, по районам, то близько 22 600 особистого транспорту, плюс люди, які беруть з собою ще людей, це якраз буде задіяно. Плюс у нас буде як 5 потягів залізничного і 5 електропотягів. В середньому один потяг зможе вивезти близько 20 тисяч людей. Евакуюватимуть постраждалих до безпечних областей, до яких саме фахівці визначатимуть відповідно до розі вітрів. З території 4 областей евакуюють близько 300 тисяч осіб. 138 із них – із Запорізького регіону. Жителям тимчасово окупованих територій у разі витоку радіації радять їхати подалі від Енергодару. На сьогоднішній день виїзду з окупованої території не буде. Ми, як ви бачили в телеграм-каналі, оповіщаємо населення, що вони рухались у напрямку, наприклад, Бердянську, більш з незараженої зони. Одночасно із Запоріжжям тренування проводили ще в 3 областях – Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській. Брали самий критичний сценарій, де розповсюдження зазначеної радіації буде не тільки 50-кілометрова зона, а і більше. В зв'язку з чим було залучено 4 області. Результати навчання доволі позитивні. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Після підриву російськими окупантами греблі Каховської ГЕС рівень річки Дніпро в районі острова Хортиця знизився, а на оголених берегах почали виявляти історичні пам'ятки. Частину з них сьогодні показали журналістам. Більше розкажемо в нашому сюжеті. Зниження рівня річки Дніпро навколо острова Хортиця відкрило нові можливості для археологів та істориків. Вздовж узбережжя дослідники знаходять уламки старовинного посуду, зброю та вироби мистецтва. Частину таких знахідок представили в музеї міста за порогами. Це частина античної амфори, грецької амфори, це ручка грецької амфори, це пізня бронза, срубна культура. Так от на території, на тих землях, які були затоплені, які зараз виходять з-під води, сконцентровані пам'ятки і скіфської доби, і середньовіччя, і, звичайно, запорозького козацтва. Такі знахідки привертають увагу не тільки вчених, але й так званих чорних археологів. У національному заповіднику попереджають, така діяльність є незаконною, та за неї передбачено покарання у вигляді штрафу та навіть обмеження волі. На сьогодні на території саме Хортиці таких випадків не фіксували. Також зазначають фахівці, на відкритих ділянках берега трапляються і небезпечні предмети. Звісно, що ми не можемо наразі виконувати свої функції в повному обсязі без допомоги, оскільки під час падіння рівня води оголюється багато предметів, які є і свідченням минулих військових актів. Дуже багато предметів Другої світової війни оголилися наразі, і ми постійно співпрацюємо з ДСНС, повідомляємо їм про факти виявлення таких вибухонебезпечних предметів. Зниження рівня води, що відбулося через підрив греблі Каховської ГЕС, призвело і до екологічних змін, зокрема до загибелі унікальної рослинності та рідкісних видів тварин. Внаслідок такого зниження рівня води в нас оголилося близько 150 гектар узбережжя, це берегова смуга пляжі, і в нас оголилося близько 100 гектар заплавних водойм, це так звані озера на південній частині острова Хортиця. Внаслідок цього в нас відбулася загибель значної кількості рослинних угрупувань водної рослинності, а також донних безхребетних, через що ми можемо спостерігати в Запоріжжі саме неприємний запах. І все ж фахівці національного заповідника зберігають оптимізм. Екологічні зміни, що відбулись, не є катастрофічними і в цілому не вплинуть на природу острова. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ. Сподівались знайти цінні предмети. 11 осіб із металошукачами затримали правоохоронці на береговій лінії Дніпра. Запорізькі поліцейські продовжують патрулювати узбережжя, осушене внаслідок підриву військами РФ греблі Каховської ГЕС. У Запоріжжі та Запорізькому районі щодобово патрулюють близько 130 інспекторів. Також функціонують спеціальні пости спостереження за незаконними археологічними розкопками та контролю рівня води. Поліцейські зазначають, несанкціоновані розкопки – це не лише незаконно, але й може призвести до трагічних наслідків, адже на узбережжі часто виявляють і вибухонебезпечні предмети. Також протидіють і незаконному вилову риби у заборонених місцях. Під час патрулювання особливу увагу приділяємо на недопущення фактів незаконних розкопок чорними археологами в місцях культурної спадщини на території міста Запоріжжя. Постійно відпрацьовується прибережна зона поблизу села Розумівка на предмет виявлення осіб, які здійснюють незаконний вилов риби. Також візуально оглядається територія щодо можливого замору водних біоресурсів. Особливий контроль здійснюється за особами, які здійснюють незаконні археологічні розкопки. Не купувати рибу в місцях стихійної торгівлі закликають запоріжців-фахівці. Нагадую, через спекотну погоду та обміління Дніпровської акваторії внаслідок підриву ворогом Каховської ГЕС небезпека отруєння неякісною річковою рибою залишається високою. Як не отруїтися неякісним товаром, дізнавали журналісти МТМ. Зранку на причалі річкового порту з вудкою затятий рибалка Віктор Іванович. Каже, через відхід води змушений був полишити свої улюблені місця у заплавах. Але і тут улов невеличкий. Берег дуже грязний, муляка, земля там, як на болоті. Амплітуда землі, коли на неї становить, 15-20 сантиметрів. От так ходить земля. Туди навіть мені в чоботах страшно йти. Тому я й не пішов туди. Такі ось карасики, красноперка,
десяток піймав, все. Рибалка зі стажем Юрій Паньков запевняє, риба у рухливій воді безпечна. Ловить на вечерю для родини. Смажена риба, каже, улюблена страва. Риба, смажена на сковородці, є здоровою. Безпечною? Да. Якщо ви бачите, я живий, здоровий, і поки нічого не те саме. Риба, яка хворіє, вона нижче по Дніпру, отам за Малою Катеринівкою, за Конкринівкою, туди там та риба, яка попала в мілину. Нічого не їсть і сама по собі хворіє, і якщо її піймати і з'їсти, можна захворіти. Чим хворіє? Які хвороби у риби? О, ну, саме перше – це сальмонелла. Втім, після підриву ворогом греблі Каховської ГЕС та різкого зниження води у Дніпрі, містяни виявляють обережність при покупці річної риби. На стихійних ринках не купую зовсім. Я купую або в магазині Веладіс, або на ринку тільки морожену морську. Ні. А де купуєте? Якщо купуєте? В магазині. Чому на ринку не купуєте? Ну, не знаю. Зараз взагалі боюсь на даний момент. Без попиту немає й пропозиції, вказує на порожні рибні прилавки критого ринку підприємиця Любов. Вона багато років реалізує тут промислову рибу і нині у своєму бізнесі підраховує збитки. Із-за того, що случилось на Каховці, основний удар йде на рибу. Міські ринки дійсно щодня перевіряють кілька державних служб. Реалізатори не завжди дотримуються правил зберігання і продажу риби, каже оперуповноважений Нацполіції Дмитро Лазарик. За його словами, під час рейдів правоохоронці звертають особливу увагу на стихійну торгівлю місцевих рибалок. Зберігаєте у холодильниках? Звісно. Можете подивитися на качество, будь ласка. Там написано село. Це верх Дніпра, 45 хвилин відсюди. Вище плотини. Плотина 64 метри. Знаєте, да, що да, я все знаю. Запоріжжя, да, промисел, да, заборонено. В Дніпропетровській області вже теж заборонено. Це остання накладна. Загалом, із початку нересту під час рейдів міськими ринками поліцейські склали на порушників 70 адмінпротоколів. Тут ми бачимо, що риба зберігається належним чином. Є документи санепідемстанції, а є такі випадки, коли продаються риба з тротуару, без документів зовсім. Останній випадок вчора на блокпосту зупинили з рибою, також склали протокол, без документів була риба. Разом із правоохоронцями моніторить ситуацію з продажем риби і обласна Держпродспоживслужба. І також виявляє порушників. Дві партії вагою 50 кілограм, які відповідно були фахівцями лабораторії ветсанекспертизи вилучені, зняті з реалізації і утилізовані. Будь-який покупець має право вимагати у реалізаторів документи, які підтверджують безпечність та якість даної продукції, тобто це наявність експертного висновку і дотримання температурних умов під час реалізації рибної продукції. Одночасно співробітники Держпродспоживслужби проводять роз'яснювальну роботу серед населення щодо небезпеки отруєння неякісною рибою. Наполегливо рекомендуємо не закуповувати будь-яку рибу річкову, промислову, якщо порушуються умови реалізації, тобто це стихійна торгівля, якщо відсутні, як я вже зазначав раніше, документи, що підтверджують якість і безпеку і температурний режим умови зберігання даної продукції. Зовнішньо може не бути ніяких ознак, тобто риба і добра на смак, і немає ніяких зовнішніх протипоказань для вживання, але може містити в собі саме токсин, який дуже негативний. Поступове осушення акваторії Каховського водосховища триває, характеризує екологічну ситуацію запорізький іхтіолог Максим Бронзюк. За його словами, вже зафіксовані перші випадки масової загибелі водних біоресурсів у плавневій частині. З подальшим підвищенням температури води рівень кисню у ній буде знижуватися, що викликатиме на мілині задуху риби. Наразі на русловій ділянці Каховського водосховища рівень кисню в межах норми, і це не загрожує водним біоресурсам. Але у подальшому ситуація може погіршуватися саме через стан води та зниження рівня кисню. Щодо заплавних ділянок, на яких ще залишилася вода, там можливо з підвищенням температури в майбутньому будуть явища задухи.
А відтак фахівці не виключають, що на ринках може з'явитися риба, яка несе небезпеку для здоров'я людей. Тож закликають запоріжців бути уважними. Адже страви, приготовані з неякісних продуктів, можуть викликати чимало хвороб, серед яких і ботулізм, що є особливо небезпечним. Востаннє це захворювання у Запоріжжі фіксували у 2021 році. Тоді це мало летальний кінець. Нині у вкрай небезпечній ситуації всім важливо бути пильними і державним службам, і пересічним громадянам, аби трагедія не повторилася знову, нагадують спеціалісти. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Сигнальний патрон розірвався в руках у дитини, продаж гранат та схрон боєприпасів, а також ДТП з нетверезим водієм. Про ці та інші події у нашому традиційному відеодайджесті. Зберігав вдома 8 гранат для подальшого продажу. Міні-арсенал виявили поліцейські у мешканця Приморську. За словами правопорушника, гранати він знайшов на узбережжі Каховського водосховища. У минулому чоловік вже мав кримінальний досвід. Наразі йому загрожує до 7 років позбавлення волі. У Хортицькому районі водій на великій швидкості врізався в стовп, через що отримав легкі тілесні ушкодження. Чоловік за кермом був нетверезий, це підтвердив огляд лікаря-нарколога. Правоохоронці склали на порушника адміністративний протокол. В одному з районів міста сталося загоряння автівки. Рятувальники встановили, що горить моторний відсік машини і швидко загасили полум'я. На щастя, все обійшлося без постраждалих. Побив чоловіка та забрав його телефон. Свідки події не розгубилися та самостійно затримали злодія, а потім викликали патрульних. Порушником виявився 35-річний місцевий мешканець. Під час поверхневої перевірки в нього виявили гаджет потерпілого. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події. У 32-річного запоріжця за місцем проживання правоохоронці вилучили небезпечний схрон. Зокрема, 11 зіп пакетів з речовиною, схожою на метамфетамін, 3, ймовірно, з марихуаною та ваги. Окрім того, в оселі чоловіка знайшли корпус гранати з підривачем, 2 набої, чорнові записи та телефон. У ході огляду гаджету поліцейські виявили інформацію щодо можливої причетності до збуту психотропних засобів та наркотичних речовин. Наразі усі докази направлені на експертизу. Чоловіку повідомили про підозру та відправили до ізолятора тимчасового тримання. Досудове слідство продовжується. У Комунарському районі у руках 7-річного хлопчика розірвався піротехнічний виріб. Слідчі встановили, що це був сигнальний патрон. Його хлопчик знайшов у дворі багатоквартирного будинку та намагався розібрати. Дитину терміново госпіталізували до лікарні з мінно-вибуховими травмами обох рук. Залишки небезпечної знахідки були вилучені. За фактом події відкрито кримінальне провадження. На рельєфній надвечір сталася аварія за участі двох легковиків. Водій Kia Soul під час повороту не впевнився у безпечності маневру, внаслідок чого зіткнувся з бід, що рухався у зустрічному напрямку. За фактом події обидві автівки отримали механічні пошкодження. На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні склали на кермувальника Kia 2 адмінпротоколи. Побудувати наново. У Запоріжжі стартувало відновлення будинку по вулиці Сталеваріїв, 16. Нагадаємо, у жовтні 2022 року в нього влучила російська ракета. Наразі підрядники займаються підготовкою до демонтажу понівечених конструкцій. Попередня мета – відновлення стін та даху до початку опалювального сезону. Що передбачає проєкт з відновлення та який вигляд матиме будинок після реконструкції, дізнавалась наша Наталія Юр'єва. Це будинок за адресою вулиця Сталеварів, 16. В нього влучила російська ракета. Внаслідок атаки третій під'їзд було зруйновано. Наразі ж тут стартували роботи з реконструкції будинку. Відновленню, за оцінками експертів, підлягає 21 квартира. Це один із 4 будинків, які ми виділили бюджетні кошти на відновлення. На цей будинок виділено порядка більше 27 мільйонів. Також зараз працюємо, що дофінансування, або це буде гроші держави, або це міжнародних партнерів. Але гроші на перші етапи роботи у нас є. Вже провели деконсервування. Зараз вже підрядна організація починає працювати. Відповідно до проекту планується повністю демонтаж третього під'їзду, відбудова третього під'їзду шляхом відновлення із монолітного бетону і заповнення із газобетону. Усі технічні питання якби врегульовані. У нас є повна взаємодія між підрядною організацією, між керуючою організацією.
Всі роботи виконуються відповідно до проєкту, який передбачає заселення перших мешканців вже у 2024 році. Першочергове завдання – зведення каркасу будинку до початку опалювального сезону. На зараз у нас запланований етап, він виконується, це розбудова, да, тимчасового покриття. А ви бачите, зараз це підготовчі роботи до демонтажних робіт. Це ми приступаємо на наступному тижні. Подальшому вже будемо бачити, вже по конструктиву ми працюємо з проєктною організацією сумісно, да, виконуємо роботи. І наше завдання, щоб ми до початку холодів, тобто до опалювального сезону, щоб ми могли запустити системи для того, щоб вже на наступний рік вже робити внутрішні роботи. Зустрівся очільник міста із мешканцями будинку, щоб обговорити усі нюанси подальших робіт та відповісти на нагальні запитання. Зокрема, людей цікавило, чи можна забрати речі зі зруйнованих квартир. Будь ласка, визначте, з якою датою, коли ви готові буде зібрати своє майно, ми організуємо службу, щоб вона допомогла вам, тому що де потрібна буде допомога, це техніка, люди для того, щоб вивезти ці речі, тому що досі там небезпечно. Тому, будь ласка, у вас є бажання, контактуйте з вашими хлопцями, які тут є. Ми тоді будемо організовувати, залучати комунальні підприємства для того, щоб все зробити. Цікавило людей і чи будуть відновлювати дах та фасад усього будинку, а не лише зруйнованої частини. Адже їх теж посікло уламками і зараз це завдає незручностей мешканцям будинку. Покрівля запланована металочерепицею всі три під'їзди. Це сучасний матеріал, яким виконується покрівля на будинках. Це раз. І не про який шифер, який вже в Європі давно заборонений. Мова не йде. Це два. У вас утеплення двох верхніх поверхів виконано не по нормативам. Там пінопласт 50 мм, а в проєкті у нас передбачено 150 мм утеплення мінватою. І цей проєкт пройшов експертизу, це все по нормативам і це буде повністю будинок. Як зазначають у міськраді, протягом усього часу реалізації проєкту на місці працюватимуть спеціальні комісії. Вони слідкуватимуть за ходом виконання робіт та обліковуватимуть квартири, що також постраждали від обстрілу, але не є зруйнованими або непридатними до життя. Останній етап робіт – благоустрій прибудинкової території. Після нього будинок матиме ось такий вигляд. У міській раді сподіваються, до кінця 2024 року у відновленому під'їзді знову кипітиме життя. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Благодійність на захисті України. У Запоріжжі нагородили лауреатів 4-го регіонального конкурсу «Благодійне Запоріжжя». Тих, хто не знає слова «неможливо». Волонтерів. Їхнє покликання – допомагати тим, хто цього потребує, а під час війни насамперед військовим та вимушеним переселенцям. Більше розповість Анна Крамаренко. На початку заходу присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули за Україну та всіх, чиї життя обірвала війна хвилиною мовчання. Далі перейшли до церемонії нагородження лауреатів 4-го регіонального конкурсу «Благодійне Запоріжжя» – волонтерів, меценатів, благодійників. На перемогу в 7 номінаціях претендували більше 100 кандидатів. Тим, хто посів перше місце, вручають статуетку «Янгола добра». Асоціація благодійників та разом з регіональним представником благодійного фонду «Карита Запоріжжя» проводить нагородження церемонію «Благодійне Запоріжжя». Номінації як колективні, як окремі. Будемо визначати самих найкращих. Протягом півроку люди відправляли свої заявки, або люди, які отримували допомогу, захотіли подякувати їм за допомогу сьогоднішньої церемонії. Дана церемонія, вона допомагає згуртовувати благодійність, популяризувати його, показувати, як багато люди роблять для людей. В номінації «Менеджер у сфері доброчинності» Янгола Добра отримала голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» Ірина Дорошенко. В соціальній сфері вона вже 18 років. Організація, в якій працює Ірина, допомагає людям соціально небезпечними захворюваннями – ВІЛ-інфікованим, хворим на туберкульоз і гепатити. А з початку війни підтримують і вимушених переселенців. Зустрічали людей в центрах, які були організовані в нашому місці, допомагаємо шелтерам обладнувати місця для проживання людей, допомагаємо продуктами харчування,
дуже велика в нас програма, всесвітня продовольча програма. Ми надаємо продуктові набори вже протягом з червня минулого року, рік щомісяця. У мене є така соціальна місія, я це розуміла дуже давно, з перших, мабуть, днів своєї якби діяльності після того, як пішла в соціальну сферу працювати. А свою творчість волонтерам дарували запорізькі співаки, гурти та творчі колективи. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Волонтери не прагнуть слави, вони допомагають за покликом серця. Очільник міста подякував небайдужим людям за добру справу, яку вони роблять. Що волонтер – це людина, яка йде від Бога. Та людина, яка не прагне слави, користі, вона просто хоче допомогти тим, хто зараз цього потребує. А зараз дуже багато людей, які потребують вашої допомоги, нашої допомоги. І там, де не може щось зробити влада, роблять саме ви. Я хочу подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви будете, і за те, що ви такі гарні, яскраві. Дай Бог вам всім здоров'я. Разом переможемо. А на початку червня в столиці відбулося нагородження переможців національного конкурсу «Благодійна Україна-2022. Благодійність на захисті України». Серед них і телеканал МТМ. Почесне друге місце отримали в номінації «Медіа та доброчинність». Колектив відзначили за проєкти патріотичного спрямування «На межі» та «Ангели перемоги». Нині ці програми вже доступні для закордонного глядача та транслюються з англійськими субтитрами. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.